Велетень в громаді, як правда в пораді, здавна в нас казали. На жаль, інколи розмір машини не свідчить про те, що його водій завжди правий. Потрійне зіткнення сталося вночі на бульварі Шевченка, де урухалась у бік вулиці Марії Ульянової. Автобус на зупинці висаджував людей. Водій Порша перетинав бульвар і рухався у бік вулиці Багратіона. На перехресті Порш та Део зіткнулися. При цьому Део розвернуло і воно зачепило автобус. Наразі травмовані люди, що були у салоні Ланасу.